Привіт усім нашим телеглядачам. Ну от, як і обіцяли, ми з вами зустрілися і готові привітатися. Привіт. Привіт. Ну от, ти знаєш, перше до тебе таке запитання. Чи полюбляєш ти досліди? Полюбляю. Це от бувають вони найрізноманітніші насправді, да? Там можуть бути хіміки, фізики і тому подібні, відкривати нові явища, але виглядає воно дуже і дуже ефектно. Якщо казати про досліди, ти от, наприклад, знала, чи, може, знаєш, що можна штучно створити туман? Ну, а насправді є у нас такий професор Платон, який нам допомагає у такі різні досліди проводити, і насправді, от уяви собі, він може навіть створити туман. І більше того, в нього там в арсеналі є, знаєш, такі дуже зривні там досліди, просто може там робити джина викликати і тому подібне. Все це за допомогою хімії. І от тому в мене таке наступне питання до тебе. Чи хотіла б ти дуже і дуже добре вивчати хімію для того, аби навчитися усім цим явищам? Напевно, так. Ну, от і я думаю, що напевно так, тому що коли я побачив перші ці досліди, я зрозумів, що я сам хочу вивчати хімію, якщо чесно, не дивлячись на те, що хімія моя скінчилася ще приблизно років так 10 тому. І от насправді я зрозумів, що дійсно я був би, ну, чому б ні, чому б не спробувати якісь такі, знаєте, нові досліди, нові враження та нові ефекти від того, що можна там щось намішати, і відбувається це при цьому зовсім-зовсім безпечно. Ну, не будемо вже отак от балачками вас відволікати, а просто пропонуємо переглянути нашого професора, який буде робити сьогодні в нас туман. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Софія Максимівна. Софія Максимівна, можемо починати? Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо зробити справжній туман. А іще іншими словами, супердимовуху. І для цього нам буде потрібен сухий лід. Як ви вважаєте, от сухий лід, чому він називається сухим? Ну, звичайний лід, я вам трошки підкажу. Звичайний лід, коли тепло, він на що перетворюється? Сніг. На сніг, а іще, а подумайте добре. На воду, дуже добре. А ось цей сухий лід, він зроблений із вуглекислого газу або двоокису вуглецю. І він одразу переходить із твердого стану до газоподібного. Газоподібного це називається сублімація. І зараз завдяки цьому процесу фізичному ми з вами зробимо такий експеримент. Для цього нам потрібен буде контейнер із окропу. Все дуже просто, дуже-дуже просто. Вам потрібно одягти рукавички, одягайте. І зараз ви просто ось все, що є у цій мисочці, ви висипаєте сюди до контейнеру. Добре, зрозуміло? Одягайте. Насправді рукавички нам потрібні для того, щоб не отримати обмороження, тому що він дуже-дуже холодний, його температура мінус 79 градусів. Його не можна брати голими руками, а ось так от у рукавичках можна тримати деякий час у руках. Ну що, давайте поставимо ось так. І тепер просто беріть мисочку і висипайте все у воду. Поїхали! І ось у нас вийшла справжня супердимовуха, це справжній туман, бачите, що зараз відбувається, сухий лід перетворюється на вуглекислий газ і випаровується. І ось саме це випаровування, ви бачите, перетворюється він на ось такий туман, на такий дим. Його можна вдихати, давайте спробуємо. Ой, дуже добре, давайте ви спробуйте. Смачненький. А тепер давайте спробуємо туди подмухати. На 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3. Так, ну все, нам тут більше нічого не видно, і нам, мабуть, потрібно прощатися, тому до побачення, так? Бувайте до наступних зустрічей. Якось так, виявляється, в домашніх умовах можна навіть спробувати створити туман. Ну, сподобався досвід? Так. Ну, хотіла б спробувати. Хотіла б, але, як кажуть потім науковці наші, що в принципі потім нічого не видно і доводиться дуже швидко прощатися. Тому нам цей варіант поки що не підходить, тому що нам з тобою сьогодні ще розмовляти і розмовляти. Ну, признавайся, полюбляєш мультфільми? Полюбляю. Які більше за все подобаються?
Про принцес. Про принцес, да? А який мультфільм взагалі, ну от як ти вважаєш, що таке мультфільм, якщо сказати отак от научно, тому що у нас сьогодні прям випуск якийсь науковий? Навіть не знаєш, от я тобі розповім. В принципі, анімація або мультиплікація – це збільшення або зростання з латинської мови, якщо перекладати, вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом зйомки послідовних фаз руху, намальованих або об'ємних об'єктів. Тобто, насправді, дійсно, воно все малюється, і потім якимось дивним чином знімається, і ми отримуємо таку цікаву картинку. Ці твори називають анімаційними або мультиплікаційними фільмами, мультфільмами, причому перші намальовані фільми були випущені ще в 1908 році у Франції. Уяви собі, як давно це було, майже більше, аніж 100 років. Об'ємні у 1911 році в Росії. Перші мультиплікаційні фільми в Україні з'явилися у 1927 році у Центральній мультиплікаційній майстерні в Одесі. До речі, є якісь догадки, яку казку могли поставити отаким першим мультиком, чи ні? Насправді, я думаю, ти знаєш цю казку, казка про солом'яного бичка. Чула таку? Так. От саме її найпершою намалювали в Україні. Уяви собі, у 1927 році дійсно це була казка про солом'яного бичка в Одесі. Її от положили в основу сценарію мультфільму і, в принципі, створили перший у наш вітчизняний отакий мультик. Цікаво. І про анімацію, до речі, знайшли, взагалі оцей принцип анімації, насправді, знайшли ще дуже-дуже давно, там, тобто це було ще, здається, аж там 19 століття, проте в міру технічних отаких от засобів вони не могли просто, тобто розуміло, як його можна зробити, як його можна там намалювати, оце все потім зробити, да? Але не могли змоги отак, от, щоб ми зараз, як прийшли з тобою вдома, включили комп'ютер, хоп, дивишся, що хочеш. До цього там були касети і тому подібні, да? Просто не могли зберігати, насправді, ці мультфільми. І перші прототипи, от уяви собі, для того, аби подивитися от такий рухомий мультик, було потрібно, от спеціально робили екрани із дзеркал, і вони рухались внаслідок обертання диска чи стрічки з малюнками, які от навколо дзеркал цих їздили. І система дзеркал підсвічувалась свічкою. І отак от, в принципі, дивилися от такі от мультфільми, це було ще дуже-дуже-дуже давно. Тому просто зараз пропоную подивитися ще більше цікавих фактів про мультфільми. Привіт, маленькі телеглядачі! А чи знайдеться з вас той, хто не полюбляє дивитися мультики? Гадаю, про це не варто навіть запитувати. Кому ж не подобаються історії про веселих та кумедних персонажів? Вони ж так захоплюють, тим паче, що в багатьох із них є свої таємниці. І про деякі з них я хочу вам розповісти. Як ви гадаєте, скільки дірок має Спанч Боб? Так от, їх рівно 40. А ось у Сквідварда всього 6 щупальців, хоча мало б бути 8, як у всіх нормальних восьминогів. У 1937 році мультик Волт Діснея «Білосніжка та сім гномів» був удостоєний незвичайною премією «Оскар». Це була одна велика статуетка і 7 маленьких. Кумедно чи не так? Ось такі цікавинки на сьогодні. До наступних зустрічей, бувайте! Да, мені здається, про сучасні цікавинки таких от кіногероїв, мультяшних героїв можна говорити дуже і дуже довго. Тому що я тут почув, що рахують навіть кількість таких, ну, специфічних органів, які є там, да, у цього Боба і тому подібних йому друзів. Насправді дуже весело і говорити можна годинами. А ми будемо переходити до більш серйозної теми і говорити про породи цуциків. Яка сьогодні в нас порода і що ти про неї знаєш? Я знаю, зараз ми будемо говорити про породу Тосаїн. І я знаю, що це ця порода японська бойцова собака. І, ну, вони достатньо високі. Міцні такі. Міцні цуцики, насправді. Да. І знаєш, що тобі скажу ще? Що вона була виведена наприкінці 19 століття для собачих боїв. Навіть так. Це спеціальна була така порода, яку намагалися зробити саме такою, знаєш, дуже-дуже міцною. Для того вона була просто непереможна. І згідно класифікації Міжнародної кінологічної федерації, вона навіть відноситься до непоганої групи, друга група МКФ. Характеристика породи. Якщо казати, нічого не знаєш про неї, ні? Я тобі трохи розповім. Собаки цієї породи дивно терплячі. Тобто, насправді, гратися можна з ними дуже-дуже довго, спокійні і відважні. Дуже віддані хазяїнові, але чужим не довіряють. І причому можуть бути, навіть уявіть собі, агресивними до своїх собачих родичів.
Тобто, ну, якщо бачить він, що от йдеш ти з хазяїном по вулиці, ну, тобто йдеш ти з песиком, і до тебе починає там приставати якийсь інший песик, то все, песику дуже-дуже не пощастило. Зовнішній вигляд Тоса Іну, ну, вселяє побоювання, дійсно, тому що, ну, уявіть собі, що таке бійцовський пес. І при необхідності собака здатна бути надійним, безкомпромісним захисником, за що я тобі і кажу. І при дресируванні там є своя специфіка, тому що потрібно проявити твердість, тому що собака, вона просто не розуміє оцих, знаєш, як ото, що там якась маленька собачка взяла її до тебе, дала на руці, о, сидіти, ти її, да, там першого даєш, і вона дуже-дуже щаслива. Ні, тут так не можна, тут потрібно так, знаєте, сурово, і потрібно постійно командувати, командувати, командувати. Лише тоді можна придресирувати цього песика. І, до речі, якщо казати, якщо ви власник такої собаки, то, в принципі, ці песики потребують серйозні фізичні навантаження. Тобто, зранку, якщо ти прокидаєшся, йдеш з нею гуляти, в тебе не вийде просто з нею погуляти. Вона тебе почне водити, тягати просто, і оце все почнеться. Розумієш, начебто йдеш, гуляєш, собака прокинулась, все, вона, в неї працює цей механізм, що їй потрібно навантаження, вона хоче бігати, і вона починає бігати, не дивлячись на те, хочеш ти того чи ні. Якось отак. І, до речі, використовують їх дуже часто як сторожевих псів та собак-компаньйонів. Хотіла б такого песика? Так. А приблизно уявляєш, як він виглядає? Приблизно так. Приблизно, да? Ну, для того, аби в нас зараз були уявлення не приблизні, пропонуємо вам переглянути наш наступний відеосюжет. Тоса Іну використовувалась у Японії спеціально для собачих боїв. Собаки цієї породи дивно терплячі, спокійні, відважні, дуже віддані хазяїнові. Але чужим не довіряють, агресивні до своїх родичів. Зовнішній вигляд Тоса Іну вселяє побоювання, і при необхідності собака здатна бути надійним, безкомпромісним захисником. А при дресируванні потрібно проявляти твердість. От саме такий зовнішній вигляд мають ці загадкові песики, які начебто такі бійцівські, а проте дивишся на нього і думаєш, начебто дуже і дуже добрий песик, який і, ну, просто гратися і все, да? Хотіла б тепер такого пцуцика? Так. Ну, так, так, ну що можна сказати? Так, значить так, будемо шукати тобі такого цуцика, да? Ну, а поки що будемо з вами прощатися, ну, на щастя, ненадовго, тому до нових зустрічей. Бувайте.